Доброго вечора. Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з огляду найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині протягом останньої доби. З 5 по 12 червня в Миколаївській області пройдуть командно-штабні навчання територіальної оборони. Таке мероприятие дуже важливе для нашого регіону. Представники влади продовжують допомагати вимушеним переселенцям зі Сходу. Мінімально необхідні базові набор лікарських средств, які необхідні, мені кажуть, кожному чоловіку. В музеї суднобудування та флоту відкрилась нова виставка «Яхтобудування». Яхтобудування – що це? Шпарина, котру змушені займати суднобудівники за відсутності великих замовлень, чи повноцінний напрямок діяльності? Ситуація на сході України зранку прокоментував речник антитерористичної операції Леонід Матюхін. 2 червня з 18 години вечора і до 6 години сьогоднішнього ранку на Маріупольському напрямку 122-мм артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї бойовики стріляли по Широкиному. Вів вогонь тут і снайпер. На Луганському з кулеметів та стрілецької зброї бандити вели вогонь по Золотому, Фрунзе та Щастю. 120-мм артилерії по Станиці Луганській. На Артемівському 120-мм артилерії та стрілецької зброї по Лозовому та Кіровому. Били також 120-мм мінометів по Світлодарському, а 152-мм артилерії гатили по Курдюмовці. Майже весь вогонь загарбники зосередили саме на Донецькому напрямку. З мінометів та артилерії, заборонених мінськими домовленостями калібрів, а також великокаліберних кулеметів, загарбники стріляли по Опитному, шахті Бутовка, Водяному, Первомайському, Мар'їнці, Пісках, Невельському, Кам'янці, Новотроїцькому, Красногорівці, Березовому. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї багаторазово обстріляли Піски. Працював тут і ворожий танк. Загалом, можна сказати, що за цей період більше половини обстрілів загарбники здійснили саме на Донецькому напрямку. Безпілотники злочинців з'являлися у небі над нашими позиціями 27 разів. Про ситуацію у секторі М ми маємо можливість дізнатися безпосередньо від прес-офіцера штабу антитерористичної операції Дмитра Горбунова. З ним поспілкувалися сьогодні наші кореспонденти безпосередньо у телефонному режимі. Тож слухаємо. Після полуночі 5 обстрілів, всі в Широкіно. Із них артилерія 2 рази, САУ, самоходні артустановки, міномети 120 мм, 1 і 2 стрілкового вооруження. За ніч 4 безпілотника було. А ось про ускладнення ситуації зранку в соціальних мережах повідомив народний депутат України, координатор батальйону «Київ-1» Євген Дейдей. Нам вдалося телефоном зв'язатися з ним, тож слухаємо. Нас почали бомбити десь в 4:30, пішла тяжела артилерія, пішли гради, потім пішли, якби, почали стріляти з танків. Уже ближче к утру пішов уже прямий контакт, у нас зав'язався прямий бой. Вот, ну как бы есть 200, есть 300, и слава богу, 200 их пока нет, но информации про них нет. То есть это будет информация уже по окончанию боя. В Красногоровке тоже ситуация очень сильно напряженная. Вот, Маринка уже ну, почти взята в кольцо. Что дальше будет, как будут развиваться дальше события, к сожалению, только Бог знает. Будем надеяться на самое лучшее. Я буду знать более подробную информацию уже вечером, когда буду находиться там. Почему? Потому что, к сожалению, как бы... Я вынужден находиться сейчас на голосовании о снятии неприкосновенности Клюева. Вот, и после этого сразу выезжаю на фронт. Но, в общем, ситуация очень тяжелая, очень тяжелая. Хоча зараз під Мар'їнкою та Красногорівкою українські військові задіяли артилерію через наступ бойовиків. До цього техніка знаходилася на відстані, визначеній мінськими домовленостями. Але аби уникнути втрат серед військовослужбовців, українським військовим довелося знехтувати забороною. Адже за останньою інформацією, у напрямку Мар'їнки ворог кинув у бій проти українських військ більше 10 танків та до 1000 людей. До того ж, наступ бойовиків підтримується гарматами та мінометами. За рішенням президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України, з 5 по 12 червня в Миколаївській області пройдуть командно-штабні навчання з територіальної оборони. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков і військовий комісар Миколаївської області Олександр Іванов ознайомилися з умовами тимчасового перебування мобілізованих.
З 5 червня починається друга фаза командно-штабних навчань з територіальної оборони. Миколаївській області поставлено завдання сформувати 11-й стрілецький батальйон, який буде задійний в разі надзвичайної ситуації. У навчаннях братиме участь майже 500 мобілізованих. Це будуть мобілізовані люди, жителі нашої області. В основному основна задача ляже на город Николаїв, тому що сформирован батальйон буде в городі Николаєві, тому жителі города Николаєва в більшості своєму составят костяк формирования батальона. То есть этот батальон будет в дальнейшем применяться в случае необходимости действия именно на территории Николаевской области. Для них розбито наметове містечко, встановлені санвузли та душові, на території розташована їдальня. За словами обласного військового комісара, в їдальні буде проводитися тільки роздача їжі, її військовим будуть доставляти у спецтарі. Щодо самого контингента, то це добровольці, які зможуть проявити себе, вивчити військову тактику, зможуть не лише отримати відповідні завдання, але й пройдуть бойове злагодження на полігонах. Також буде відпрацьована взаємодія з представниками правоохоронних органів, військові будуть задіяні в охороні правопорядку. Порядку на блокпостах. Такое мероприятие очень важное для нашего региона. Я уверен, что люди, в основном добровольцы, которые смогут проявить себя, которые смогут изучить военную технику и тактику. И это очень важно сегодня для Украины и для Николаевской области. Подібні навчання пройдуть у 18 областях країни. Олена Міщенко, Юрій Руденко, ТНМ. Представники влади продовжують опікуватися долею переселенців із зони антитерористичної операції. Так, під час наради у Жовтневій районній адміністрації вимушені біженці звернулися до районних депутатів з різними питаннями. Працевлаштування і матеріальна підтримка – ось дві головні проблеми, які нині турбують переселенців зі Сходу. У свою чергу, представники влади пообіцяли допомогти їм з роботою, а також розповіли, у яких державних програмах вони можуть брати участь. Наприклад, щорічна матеріальна допомога сім'ям біженцям у розмірі 500 гривень. Також під час наради кожній сім'ї, яка тимчасово проживає у Жовтневому районі, видали аптечки з набором 19 лікарських препаратів від благодійного фонду «Крокуємо разом». Там специфічних препаратів немає, там є загально доступні ліки, це і антигіпертензивні, і анальгетики, і назальні препарати. Ці препарати, я впевнений, що потрібні майже для кожного. Едуард – біженець з Луганська, підкреслив, що під час наради йому вдалося вирішити усі свої проблеми. А також щиро подякував за аптечку. Мінімально необхідний базовий набор лікарських средств, які необхідні лікарства кожному чоловіку. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини, Миколаївщини. Сьогодні для деяких депутатів Верховної Ради було прийнято законопроєкт про відміну депутатської недоторканності. З цього приводу нам вдалося поспілкуватися із народним депутатом України від Миколаївщини Тарасом Дмитровичем Креміним. Тож, увага на екрани. На черговому засіданні Верховної Ради України розглядалося питання про зняття недоторканності і вирішення питань із двома одіозними народними депутатами України – Сергієм Клюєм, Сергієм Мельничуком. За фактом цього Генеральна прокуратура України відповідно внесла подання на засідання Комітету з питань регламенту Верховної Ради України, а звідти до сесійної зали. Звичайно, скептики сумнівалися в тому, що може назбиратися більшість у парламенті, і це пояснювали різного роду причинами. Але як представник фракції Народного фронту у Верховній Раді України і за результатами спільного рішення Ради коаліції Верховної Ради України було прийнято рішення про те, що більшістю треба підтримати і все-таки вирішити питання по зняттю недоторканності для того, щоб кожен із цих нардепів постав перед українським судом. Я вам скажу, що коли розглядалося питання по факту Сергія Клюєва, надзвичайно резонансний був виступ Антона Геращенка, представника нашої фракції, радника міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, де він навів страшні цифри. І вони стосувалися, в першу чергу, даних міжнародних організацій по боротьбі з відмиванням коштів. Зокрема, за останні роки з України виведено понад 160 мільярдів доларів.
В першу чергу це стосувалося тих олігархів, які мали відношення до держави, які брали позички в державних банках, на них проводили інвестиційні програми, потім вигідно продавали їх іншим особам і на тому, скажімо так, заробляли кошти. По Сергію Мельничуку ситуація була дещо іншою, бо він до того, як став народним депутатом України, був командиром батальйону «Айдар», має свої бойові заслуги, брав участь у визволенні території України від російських окупантів, і, звичайно, що бойові командири в певній мірі виступили на його захист. Але що стосується Сергія Мельничука, то можна сказати, що до моменту, як він став народним обранцем, це була одна людина, і це підтвердили керівники окремих фракцій. Як тільки він отримав депутатський мандат, він почав зловживати своїм положенням, в тому числі робити речі, які неприпустимі для народного депутата України. І по цьому факту так само зал своїми переважними голосами все-таки підтримав подання Генеральної прокуратури. Що стосується факту того, чому не підтримали факт його арешту, то в першу чергу це стосується аргументованості і фаховості підготовки самих документів Генеральної прокуратури України. На превеликий жаль, напевно, десяток запитань різних політиків до заступника Генерального прокурора Гузаря, який сьогодні виконує обов'язки Генерального прокурора, чому, зрештою, по відношенню до Сергія Клюєва, одна мотиваційна база і доказова база, і, зрештою, умови по зняттю і по притягненню, а по Мельничуку інша, відповіді чіткої прозорої не було. Але, як би там не було, ми виступаємо за те, щоб кожен народний обранець дотримувався чинного законодавства, що він відповідав інтересам громад, людей, які обрали нас до найвищого законодавчого органу, і розуміючи прекрасно, що недоторканність – це не панацея. І за цим не треба ховатися. Кожен повинен жити за законом, а закон однаковий для всіх. Тому позиція Народного фронту, на підставі рішення якого і винесено питання про розгляд цих одіозних рішень Верховній Раді України, можна говорити про те, що сьогодні починається довгоочікуваний процес очищення вищих ешелонів політичних еліт. І дуже добре, що він розпочався у ці дні, коли на сході країни протистояння, коли є незадоволені діями окремих політичних сил. І, власне, з таких кроків з розірвання кругової поруки олігархічних кланів треба починати роботу по очищенню державних органів влади. Сьогодні відбулася перша зустріч експертів Міжнародного торгового центру з миколаївськими аграріями. Женевські фахівці планують допомогти нашим сільгосптоваровиробникам знаходити нові ринки збуту. Експерти зі Швейцарії працюватимуть у трьох південних областях – Херсонській, Одеській та Миколаївській. Планують вивчати напрямок плодово-овочевого виробництва. Миколаївщина – край аграрний, і виходи на міжнародні ринки для миколаївських товаровиробників, особливо середньої руки, були б дуже потрібними. Зібрали рекордний урожай – 2,9 мільйонів тонн зернових. От, і по збору овочів порядка 492 тисячі тонн в прошлом году. І це рекордні цифри, які за період цього часу. Міжнародний торговий центр готовий надати нашим агропідприємствам консультаційну та посередницьку допомогу, аби прибрати перешкоди з шляху нашої агропродукції на європейські ринки і зробити це максимально вигідно для самих виробників. Наразі про безпосередні фінансові інвестиції не йдеться. Кредитуватимуть інші установи. Але у ході співпраці встановлення потрібних бізнес-контактів цілком можливе. Під час зустрічі в облдержадміністрації сторони виказали взаємний інтерес до такого проекту. Ми були створені для того, щоб допомагати малому середньому бізнесу і допомагати їм експортувати. Тобто це якби наш основний, так скажемо, фокус – іменно вивозити малий і середній бізнес на міжнародні ринки. Агровиробники у рамках робочої зустрічі в регіональній торговельно-промисловій палаті познайомилися з пропозицією експертів і самі торкнулися болючих питань. Говорили про кредитування, зберігання і збут продукції, про наявність сертифікованих лабораторій. У нас є производственні площі,
Проблем нету произвести продукцию. Ее очень много на Украине. И качественной продукции, не той продукции, которая выращена там и на модифицировании и так далее. Качественная продукция, мы готовы ее дать. Вот купить ее некому, к сожалению. Наразі уточнюються проблемні питання, з яких могли б бути корисними експертні поради нашим сільгосптоваровиробникам. Гості визначаються з формами співпраці, тренінги, семінари або відкриті зустрічі за потреби. Паралельно з вивченням місцевого агросектору готуватимуться пропозиції. І вже наприкінці року планується реалізувати спільний проект. Олександр Молодцов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Також на Миколаївщині відбувся семінар для державних службовців району. Підвищувати кваліфікацію працівників місцевого самоврядування завітали гості з Одеси. Тематичний короткостроковий семінар стосувався теми лідерства. Адже на сьогоднішній день всі органи місцевого самоуправління – це потенційні лідери, які мають бути кваліфікованими та відповідальними. Згідно законодавства, державний службовець повинен підвищити свою кваліфікацію раз на 5 років. Це на двохтижневому семінарі і на тематичних короткотермінових в разі потреби. Зараз таке у нас плине законодавство, що воно змінюється не щодня, але дуже часто. І тому ми в нашому центрі збираємо в разі потреби держслужбовців певної категорії і підвищуємо їх кваліфікацію. На семінарі були присутні 70 представників місцевого самоуправління Миколаївської області. Крім півторагодинного семінару, слухачі матимуть можливість пройти місячний дистанційний курс. Мета цього семінару – наблизити практичну діяльність наших посадовців до тих завдань, які сьогодні викладено і в стратегії сталого розвитку «Україна-2020», і в програмі діяльності уряду, і в угоді, яка укладена між Україною та Європейським Союзом. Бути лідером – це надзвичайно відповідальна та сумлінна робота. Країні не вистачає ініціативних кадрів, тому курси з підвищення кваліфікації відіграють надзвичайно важливу роль у житті місцевого самоврядування області. Юлія Анісімова, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. Столітній ювілей відзначила сьогодні жителька Миколаєва Василіна Іванівна Мельник. Цього року вона вже 20-та городянка, яка досягла цієї поважної дати. На долю Василини Іванівни випало багато випробувань. Народилась вона у багатодітній селянській сім'ї на Кіровоградщині. З 15 років вже працювала в полі. Перший чоловік загинув на фронті в 1944 році, залишивши жінку з двома дітьми – маленькими хлопцями. Уже після війни вийшла заміж вдруге та народила доньку, з якою мешкає зараз. Сьогодні сказала вчора, що приїду від вас поздравляти. Вона себе почуває добре, при пам'яті, нічого плохого не робила, сама ще за собою ухажує. Усе життя Василина Іванівна працювала в селі. До Миколаєва переїхала в 1999 році. Ювілярка має статус учасника Великої вітчизняної війни. У день народження жінку прийшли привітати представники Департаменту праці та соціального захисту населення, які передали щирі побажання здоров'я і добробуту. Прийміть щирі вітання з вашим 100-річчям і ювілеєм та сердечні побажання доброго здоров'я і благополуччя. Зважаючи на поважний вік, Василина Іванівна дуже погано чує та святкову атмосферу в колі рідних побачила і відчула. А родину має велику – троє дітей, 7 онуків, 8 правнуків, 2 праправнуків. Майже всі вони в цей день зібрались разом, аби привітати свою бабусю та побажати їй здоров'я. Окрім вітань, квітів і великого торту, ювілярка отримала і подарунок у конвертику. Рішенням сесії міської ради таким поважним мешканцям встановлена додаткова виплата. Всі 20 наших стипендіатів отримують ежемесячно цю стипендію в розмірі 500 гривень. І сьогодні Василина Іванівна отримала першу свою стипендію. Дай Бог їй здоров'я, дай Бог здоров'я всім, щоб в нашій країні був мир і була хороша, нормальна життя. Зібравшись у затишному будинку, гості та родина бажали ювілярці зустрітись тут в її день народження і в наступному році. Тетяна Гуменна, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Історія та сьогодення миколаївського яхтобудування представлені на виставці, що відкрилася сьогодні в музеї суднобудування і флоту. Основну частку експозиції складають зразки продукції яхтових верфей нашого міста. Яхтобудування – що це?
Шпарина, котру змушені займати суднобудівники за відсутності великих замовлень, чи повноцінний напрямок діяльності. Свій доробок представили 5 миколаївських яхтобудівних підприємств, хоча насправді їх набагато більше. І це один з доказів того, що займаються цією справою не випадково. А виставлені зразки дають достатнє уявлення про рівень миколаївського яхтобудування. Виставка називається «Паруса будущего». Ідея цієї виставки принадлежить, в принципі, всьому експозиційному відділу. Ми вирішили показати тут елітну отрасль судостроєння. Це яхтостроєння, як вона зараз розвивається. Тут представлено приблизно більше 80 експонатів. І найголовніше – це 16 моделей яхт. Вона нам цікава тим, що тут представлені одиниці і також торгового флоту. Також, коли ми були, можливо, молодші, сюда тоже ходили, было интересно, но когда мы стали именно моряками, будущими, конечно, нам еще более стало это интересно. Були на виставці представники зовсім молодих верфей, були і такі, хто працює у цій галузі з радянських часів. Ми вже більше 30 років займаємося малотонажним судостроєнням. В основному це, звісно, яхти, любимі наші – це парусні яхти, але зробили багато моторних яхт, ми проєктуємо. Проектировали также и рыболовные суда. Даже один корабль боевой для украинского флота, пограничный катер. Было такое в истории. На сегодняшний день мы построили одну яхту, 24 метра, моторная яхта по проекту голландского архитектора. Яхта построена. После выхода уже с завода принимала участие в двух международных выставках. Это Кенбуд-шоу в Каннах, Франция, и Майорка, и Испания в этом году. Могу добавить, что это одна, в принципе, это первая яхта такого класса, которая построена в Украине и показана на ведущих мировых шоу. Наше предприятие основано в 1994 году. Мы занимаемся производством стеклопластиковых изделий. Основной наш род деятельности – это ветроэнергетика, а также лопасти для промышленных вентиляторов. Яхтостроением мы решили заняться, потому что директор – это он капитан и яхтсмен. Всі співробітники – це випускники нашого НКІ. Враховуючи, що тільки в Миколаєві яхтобудуванням займаються понад 10 підприємств, а замовники майже виключно іноземці, можна констатувати – ця шпарина тягне чи не на цілу галузь. А технології, що застосовуються при створенні яхт, часто перевершують звичні для традиційного цивільного суднобудування. По своїй сложності компоновка яхти приближається до компоновки бойових кораблів. По такой же плотности и насыщенности оборудования, системами, той же, допустим, гидравлические системы, система вентиляции, кондиционирования. Это очень серьезные суда при кажущейся простоте и красоте. При всем при том, основное, что является для яхты важным, это безопасность. Безопасность яхта обеспечивает полностью. Федір Бондар, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому в мене поки що все, тож я бажаю вам гарного вечора та доброго завершення дня. На все добре та хай вам щастить!